Відео, на якому українські захисники потрапляють на мінне поле, і воно починає вибухати, нещодавно приголомшило всі соцмережі. Під час штурму бійці 47-ї бригади один за одним підривалися на боєприпасах, захованих у землі. Тоді троє військовослужбовців загинули, деякі були поранені і досі перебувають на лікуванні. З одним із учасників тих подій, пораненим командиром взводу, поспілкувалася Анастасія Ярмоловська. От тут видно, як я йду і поступово замінюю магазини. Ще патрони були, але от в той час вирішив не стріляти, покласти автомат. Командир взводу Павло Дзямко показує відео, яке нещодавно викликало шквал розпачу та обговорень у мережі. На відео захисники 47-ї бригади, йдучи на штурм, підриваються на російських протипіхотних мінах. Як командир Павло крокував першим. Дрон піднятий, знімає. Скоригували мене трошки, бо я почав від лісопосадки відходити вліво, каже, ні, давай трошки вправіше, ближче до неї. Ми мали підійти спочатку до позицій, колишніх позицій ворога, умовно вони називались Бенефіку, до них підійти і там вже наші знаходилися з інших підрозділів. 11 червня військовий згадує, наче жахливий сон. Тоді ворожої пастки ніхто не очікував. Але все поле було всіяне старими радянськими мінами. Один за одним лунали гучні вибухи. 8 бійців були поранені, 3 загинули. Приближаюся потрошки, і тут відчуваю вибух, хлопок такий глухий позаду. Обертаюся, кричать мені хлопці, міни на мінах. Думаю, твою дивізію, типа, в рацію починає доповідати. Я переглядав відео з дрону, воно десь годину всього займало. В той час мені, і так по спогадах, ніби воно відбувалось дуже швидко. Через деякий час другий підрив. Я в рацію кажу, що в нас вже 2 загиблих. Кажуть, відтягуйтесь, кажуть, ми не можемо, адже вже мінне поле, ми всі попідриваємось. Треба машина. Добре, буде машина. І чую, як викликають наші Бредлі. Очікуючи машину для евакуації, Бредлі Павло дістав кульове поранення. Стікаючи кров'ю поміж обстрілами, намагався вибратися із замінованого поля. І почав стріляти перед собою в землю, щоб, якщо є міна, її розмінувати, деактивувати. І робив крок за кроком, це також, зокрема, на відео, там трошки видно цього. І підходячи вже до Бредлі, побратим кричить, що не стріляй перед собою, бо якщо взірветься, тобі в обличчя прилетить. Буквально за крок до порятунку, вибираючись на бойову машину, Павла поранило вдруге уламками міни. В той час так критично все. Думаю, автомат ставлю, зав'язую шлейку за ремінь за ногу і тут почав відштовхуватись. Відео з дрону, за словами воїна, допомогло йому оцінити всі дії на полі бою. Павло у піхотних військах від початку повномасштабного вторгнення. За час служби, каже військовий, зрозумів, що найголовніше для піхотинця – фізична підготовка. Тому що якщо людина фізично виснажена, навіть маючи добру психологічну підготовку, вона не зможе виконувати поставлені завдання і їй важче буде долати навіть психологічні стреси, які є під час війни. Нині військовий перебуває у Львові на реабілітації та вже мріє повернутися на фронт до рідного підрозділу, щоб якнайшвидше вигнати москолоту з української землі. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал. Митрополита УПЦ МП Павла Лебедя звільнили з-під варти. За нього внесли заставу понад 33 мільйони гривень. Про це повідомив його адвокат Микита Чекман. Раніше Солом'янський суд столиці обрав митрополиту запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внести заставу. Суд, зокрема, підозрює Пашу Мерседеса у виправданні агресії Російської Федерації і розпалюванні релігійної ворожнечі. Захист російського церковника твердить, що заставу назбирали віряни Московського патріархату, їх нібито долучилися більш як 1000. Якщо розділити суму застави на всіх порівну, то кожен мав би виділити на звільнення митрополита понад 33 тисячі гривень. Раніше у мережі оприлюднили фото, де на внесення застави збирали пожертви у храмі Києво-Печерської лаври. Сам Павло записав відео, де дякує вірянам і, плачучи, просить молитися за наших воїнів і закликає Бога врозумити агресора. Я люблю свою землю, люблю свою батьківщину, яка виростила кожного з нас. Ми сьогодні молитвами, чим зможемо, і надалі будемо допомагати нашим воїнам,
молимося і будемо молитися. А тих, хто війшов вже в вічність, хай Господь їм дарує прощення гріхів. Тому що немає більшої любові, як положити душу свою за ближніх. От вони за нас положили. Агресор, який напав на нас, який дає таку біду і горе, нехай Господь теж вразумить. І це була остання інформація в цій годині. Далі ефір п'ятого продовжує проект «Машина часу». Ну а за 20 хвилин марафон «Незламна країна». Тож залишайтеся з п'ятим і не перемикайтесь. На початку 1919 року українська армія була близькою до катастрофи. На сході наступали більшовики, на заході – поляки та румуни. Нестача набоїв, медикаментів та страшна епідемія тифу привели до загибелі 60 тисяч вояків української Галицької армії. На усіх втрачених УНР територіях пластовим організаціям дозволили існувати тільки в Галичині та Волині, але під наглядом польської поліції. На території, окупованій більшовиками, пласт заборонили відразу. Згодом його остаточно витіснив комуністичний піонерський рух. Структурно він був один до одного скопійований зі скаутського руху, започаткованого Байден Пауелом. Єдиною скаутською організацією, якій було дозволено існувати на території УРСР, була Київська спілка бойскаутів Росії. Однак у 1924 році її теж ліквідували. Польська влада забороняє діяльність пласту на Волині та в Галичині. Митрополит Андрій Шептицький надає пластунам посілості на горі Сокіл. Пластунів тягне до активної діяльності в структурах ОУН. У 20 столітті, незважаючи на великі жертви, боротьба української нації за власну незалежну державу закінчилась поразкою. Українські землі, колись розшматовані між двох імперій, тепер було поділено між чотирьох потуг. Велика Україна опинилась під окупацією Червоної Росії, Галичина та Волинь – під відродженою польською державою, Закарпаття приєднали до Чехословаччини, а Буковину захопили румуни. Все це стало на перешкоді цілісного розвитку пластових організацій. 14 березня 1923 року Рада послів Антанти у Парижі прийняла рішення визнати Східну Галичину частиною Польщі з наданням українцям певної автономії. Остання умова, щоправда, практично ніколи не виконувалась. Після остаточного вирішення долі краю польська влада почала активніше цікавитись діяльністю українських патріотичних організацій. Найбільшими з них були спортивні та військові товариства «Січ» і «Пласт». Поляки збільшують тиск на пластунів, блокують проведення таборів та вишколів. Врешті-решт, у 1928 році польська влада забороняє легальну діяльність пласту на Волині, а в 1930-му – в Галичині. Пластова ідея почала набирати такого, я б сказав, дуже особливого національного життя, бо це були часи визвольних змагань. Любомир Гузар, кардинал. З 25 серпня 2005 по 10 лютого 2011 року Верховний архієпископ Києво-Галицький, член Пласту, капелан молодечих таборів спілки української молоді в Елленвілі, штат Нью-Йорк. На початку 20-х років, ну, для нас вони закінчилися програшою, але думка, ідея Пласту залишилась. І навіть багато з тих, які брали участь у визвольних змаганнях, вони включилися в життя Пласту. Пласт почав організуватися, Пласт почав свою дуже важливу виховну діяльність, яка завжди мала дуже сильний національний аспект. У 1922 році до Пласту вступає майбутній генерал Хорунжий Української повстанської армії Роман Шухевич. Протягом свого членства в Пласті Шухевич брав активну участь у спортивних змаганнях та культурологічних акціях, проводив виховну діяльність, був співорганізатором пластового гуртка «Ясний тризуб» та курення старших пластунів «Чорноморці». Активним пластуном був, зокрема, майбутній провідник ОУН Степан Бандера.